27 грудня. Вийшли до лісу. Погода, ну, прям весняна, ідеальна, десь плюс 10. Йшли пішочком, тому що все в болоті. Вода на полях, болото. Вийшли пройтись. Навіть ще гриби попадались. Ну, звісно, не знаю, що за гриби були, але навіть тут якийсь є. Оце якийсь воздухан. І тут попався мені ще королівський опеньок. Грудень такий досить теплий, тому навіть тут є якийсь теж. Що це за гриби? Не знаю. А скільки їх під листям? 27 грудня. Капець. Це що, королівські опеньки? Зимні. Не скільки їх тут. А да, королівські опеньки. Капець. Але вже такі відмокли. Вже з них нічого не буде. Але є. Цей щось собі ходить, рознюхує, довольний. Та й ми так. Вроді би фізично поки дійшов, втомився, але в загальному моральний відпочинок. Цей взагалі довольний. А міні-екскурсія для тих, хто вдома. Просто послухайте звуки лісу. Птички. Панорама. Це і туди-сюди, туди-сюди. Таке, якби щось внюхав. Вон яке сонечко сліпить. Напоминаю, це 27 грудня. А таке відчуття, як 27 березня. Все, ми потроху будемо йти додому. Всіх з наступаючими святами. Рекс, давай додому. Біжить.